Цікаво, да? Да. Он, бачите дерево, яке теж. Ну це вже якась. Це навіть. Це вже якесь щось інше росте. А ну, що, що це за дерево? Ага. Це вже як фруктове чи щось якесь інше. Ну, це інше. Це як на острові ходиш, і в різних місцях воно по-різному. Так і тут якось. І воно от, рослини навіть якось. Це як абрикоса, знаєте? Ага. На абрикоса похоже. Тільки така висока, що взагалі. Абрикос. Ну, похоже на абрикос. Я вам кажу, дивіться. Да? А ну, тут абрикосок не було. Така висока. Да. Як абрикоса. Це вона, що могла така вимахати? Така стара абрикоса? Ха. Це така висока абрикоса. Ну, принаймні, дуже-дуже похоже. Обламувалася і вилізла. Бачите, щоб вище бути. Це я таких абрикосів ще не бачив. От така висока, це якийсь сорт. Старий ще. Може тут якби їй... Непогано. Ну так, тут буде така енергетика, що може... А вим... що за яма така? Де? Трава якісь. А, так. Да. Таке. Да, подивіться. Ну, тут м'яко якось. Ходити, бачите? М'яко під ногами. Нора. А, ну. Значить, або... Можна залізти на цей вал. Чекайте, нора.